Доброго дня! Вітаю всіх на каналі FF, що нагадую, значить, фотоформат. І ми говоримо на всі теми, які дотичні до теми фотографії. Зокрема, це та сама фотоапаратура. Ми переглядаємо альбоми фотомитців. Але поки що поза кадром лишалася тема, власне, української фотографії. І все стоїть на своєму фундаменті. І я хочу говорити про одну людину, яка також складає частину фундаменту української фотографії. Це мій співвітчизник Роман Левкович Баран. Пройшло вже чимало років, коли його нема з нами, але я хочу про нього розповісти. Тому що це неординарна людина, дуже талановитий фотохудожник. І я мав честь спілкуватися з ним, знати його, а часом і трохи сперечатися. Отже, Роман Левкович Баран народився в 1925 році, 22 грудня, а помер 16 грудня 2004 року. Статистика говорить те, що чоловіки, як правило, помирають трошки до дня свого народження, а жінки мусять ще щось організовувати, і вони помирають, як правило, трошки після свого дня народження. Так і сталося. Але я хочу говорити, власне, не про смерть, а про його життя, про його творчість. І це буде тема нашої сьогоднішньої зустрічі. Отже, минулого року до мене прийшла чудова книжка Романа Барана «Фотографія впоперек життя». Надзвичайно цікавий твір, в якому описується життя Барана, але не тільки життя Романа Левковича, а й життя всієї тої епохи. І, чесно кажучи, я ніколи за життя Барана не був великим прихильником його творчості, хоча поважав як майстра. І дивно, що саме мені в певному сенсі випала честь говорити про маестро. Отже, я хотів би почати із цитати із книжки Романа Левковича, яка стосується мене самого і мого завдання зараз. Виховати в собі безпристрасного арбітра надзвичайно важко. Це повинна бути творча людина, без особистих егоїстичних амбіцій, без тіні заздрощів, людина, яка здатна оцінити справді високий рівень іншого автора. Жодні комплекси Сальєрі недопустимі. Закони етики мають бути найвищим критерієм у мистецтвознавця. Він повинен бути мудрішим, аніж автор, і знати водночас, що автор є більш талановитим від нього. Де знайти такого мистецтвознавця? Хіба такі існують у наш час? Та книга прийшла до мене минулого року, я почув про неї від львівського фотографа Юрія Шипунова, а потім доля мене звела із Валентином Бондарчуком. І, власне, Валентин Бондарчук був одним із основних організаторів, мотором видання цієї книги. І мені дістався останній екземпляр. І я і радію, бо це симптоматично, що це мені дістався саме він. Але і сумую, тому що інші екземпляри вже на руках, і їх не зможуть читати інші люди. Проте я хочу зацитувати кілька речей із тої книги, кілька таких значимих уривків для мене. Роман Левкович описує довгий період, так? Від часів передвоєнної Польщі до незалежної України. Отже, одним із його учителів був коломийський фотомайстер Кіблер. І ось що він пише про цього автора, свого вчителя. Кіблер сміявся з мене, кажучи, що знання денного освітлення я зрозумію через 5 років. Він помилився лише на 4 роки. Кіблер мав ще й електричний павільйон, де стояли прожектори з дуговими лампами. Колись їх виписав з Відня і користався ними тільки для групових світлин в дуже поганих погодних умовах, коли денний павільйон не діяв. Переважно Кіблер знімкував малою павільйонною камерою розміром 13 на 18 см з об'єктивом 24 см системи Фойхтлендера, тобто Геліаро.
Тих геліарів мав багато – 21, 24, 30, 36 і 42 см. Всі зі світлосилою 4,5. Він поважав тільки фірму Фойтлендера і мав рацію. Для репродукції мав камеру фірми Goldman, Швейцарія. Зрештою, всі його камери були цієї фірми. Фірма давала йому знижку 25% і запросила відвідати її виробничі цехи. Кіблер розповів про процес вибору червоного дерева, сушіння, обробки і збирання камер на оксамитовому сукні та в білих рукавичках виробниками. Ці камери служили фотохудожникам роками і ніколи не розсихалися. Те саме було з оптикою. Кіблер визнавав тільки англійську фірму Dallmeyer, яка нумерувала свої об'єктиви ABCD залежно від призначення. Вершиною його гордості були геліари. Фірма Фойтлендер, яка випускала ці портретні об'єктиви, висилала йому з Брауншвайнінга свого представника з кількома екземплярами об'єктивів для відбору кращих. Таку привілею мали тільки вибрані спеціалісти. Усе це було в часи розквіту популярності Кіблера, 910-939 роки, коли з ним рахувалися і він був членом Греміу, тобто кваліфікаційної комісії національного значення, з квартирою у Львові або Кракові. Нічого дивного, що Кіблер в радянські часи просто сміявся з фотографів-дилетантів, які ставали спеціалістами за 6 місяців стажування, також самого Невігласа, як і вони. Говорячи про творчість Романа Левковича, слід виділити 3 основні теми, над якими працював майстер. Очевидно, найулюбленіша – це портрети. І, власне, портрети проходять через все його життя. Кого він тільки не знімкував. Від партійних чиновників до генералів з Афганістану і до відомих діячів української культури і політики також. А також він, наприклад, знімав Марину Владі, жінку Висоцького. Інша тема – це ню. Майстер любив жінку. Фактично все його життя пронизано любов'ю до жінок і любов'ю жінок до нього. І це знайшло відображення в його творчості. І нарешті в останні роки він фотографував, як іронічно зауважив один мій колега, ветенанки, так? Але це колажі, при тому дуже високого рівня, із робіт майстра, інших робіт. І тут майстер знов показав себе оригінальним митцем, не схожим на всіх інших. Ось тут маестро написав про розмову з представником фірми Kodak, який завітав в мою студію, задивившись, як теля на нові ворота, на мої кольорові портрети, зроблені вручну. Він довго розглядав їх, вони йому сподобалися, він хвалив, та в очах того представника проглядався вже смертельний вердикт такій роботі. Я відвіз його до міністра, де він запропонував свої послуги як представник фірми Kodak при організації спільного підприємства «Київська Русь». Організував раду директорів, до якої увійшов і я. І попросив 10 хвилин для конфіденційної розмови з міністром. Я змушений був вийти. В той короткий час представник купив міністра, і доля «Київфото» вирішилася. Колишній міністр став генеральним директором спільного підприємства, а я отримав кілька плівок Kodak для проби друку на міні-лабах. Представник фірми забрав відзняту плівку з собою до Парижа, повернувшись за 4 дні з новими міні-лабами і пачкою чудових листівок мого сина Арсенчика. Це було все, що для мене зробив Kodak. Київська Русь отримала приміщення по вулиці Артема в Домі моди, де зробили капітальний євроремонт, і пішла з того часу кадриль міні-камер, які моментально охрестили в народі мильничками. За міні-лабами почали працювати шмаркаті дівчата, очевидно, з довгими ногами і порожніми обличчями. Словом, прийшла епоха кольорової халтури. Почала агонізувати професійна фотографія. Все, що станеться, я перечував ще за 2 роки до перших відвідин представника фірми Kodak в київську студію Зразкова. Колеги мені не вірили, на жаль. Таким чином, Роман Левкович описує, власне, період від довоєнної Польщі до незалежної України, і період дуже цікавий,
тому що це був період становлення професійної фотографії. Професійної, це працювали майстри в ательє, хоча більшість із них не були майстрами. І, власне, період падіння тої фотографії, коли з'явилися на теренах колишнього Радянського Союзу велика кількість мильниць і більш достойних фотоапаратів, проявка, фірмові кольорові плівки. І, власне, тоді ательє зі своїми майстрами, зі своїм шармом і своїми заробітками, бо це також була частина життя Романа Левковича, все це пішло в небуття. Кажуть, що якщо людина обдарована в одному, то вона, як правило, обдарована і в іншому. І книгу маестро дуже цікаво читати. Особливо для нього характерний такий неповторний лексикон. Там і несамовиті пристрасті, і пекельні муки, паркан індивідуальності, п'янкі відчуття, голос крові, генетичний страх, феномен творчості, вічна гра, зсипались золоті медалі, приречені на смерть, екстазне сп'яніння і розквіт розпусти. Все це Роман Левкович Баран. Роман Баран був знаний, власне, як майстер ізогелії. Ізогелія була придумана, власне, у Львові у 1932 році інженером Вітольдом Ромером. І цікаво, що Роман Левкович відродив її. І, власне, його ізогелії – це продовження цієї давньої львівської традиції. Що таке ізогелія? Це поділ негативу, а потім і позитиву на різні тони із чіткими границями. Взагалі дуже складна техніка, тому що треба ще в процесі зйомки слід врахувати поділ на тони. А потім робити дуже багато контратипів, дотримуючись досить складних умов. І, власне, Роман Левкович Баран був майстром тої техніки. Зараз, дивлячись на багато старих технік, від соляризації до ізогелії і інших технік, можна подумати про те, що це можна було би зараз значно простіше отримати за допомогою цифрових технологій. І в тому є і правда, і неправда. Правда полягає в тому, що справді за допомогою цифри все це отримати достатньо просто. А неправда полягає в тому, що в тих ручних старих технологіях криється певна енергетика, певна праця, яка була вкладена майстрами, певна майстерність, яку не замінять ніякі цифрові технології. І, власне, за ізогелії Роман Левкович мав купу медалей на міжнародних салонах. І, говорячи про салони, слід згадати його неоднозначне ставлення до них. Бо з одного боку він посилав туди роботи ще в часи Радянського Союзу, отримав купу медалей, визнання. Це одна частина його творчості. З іншого боку, вже в зрілі роки він ставився трошки іронічно, говорив про прохідні салони, про повторюваність тем на салонах, про певні штампи. Так? Я думаю, що фотографам, які надто захоплюються сучасними фіаповськими салонами, слід прислухатись до певних думок маестро, до його побажань і до його критичних зауважень. Отже, сьогодні ми зустрілися з маестро, із Романом Бараном. Людина, яка вже давно відійшла від нас, але вона залишається в своїх творах. І я вважаю, що дуже добре захоплюватися апаратурою. Я сам захоплююсь нею. Але є важливіші речі – це, власне, творчість. І для того, щоб щось збагнути для себе, чогось навчитися, треба вивчати класиків. І в даному випадку фотографії Романа Барана. До зустрічі!